передбачити. Будь ласка, ви ж офіційно у нас засіб інформації. Ми ж не обмежуємо вас, але будь ласка, покажіть нам редакційне завдання на дану справу. У мене є посвідчення. Це відкрите судове засідання, не потрібно ніякого редакційного завдання, не придумайте. Ну, просто скажете, що у вас немає, але я хочу з'ясувати, ви який канал у нас представляєте? Це не канал, а всеукраїнський журнал «Корупціонер в Україні». Будь ласка, подайте тоді документи, які підтверджують вашу. Це жодним чином не обмежує, але у нас є різні учасники провадження, тому учасники повинні знати, в зв'язку з чим здійснюється відеозйомка в суді апеляційної інстанції. Ваша честь, відповідно до 34 статті Конституції, яка дозволяє мені проводити відеозйомку в відкритих судових засіданнях, також відповідно до 11 статті про судоустрій і статус судді, де чітко вказано, що не потрібно дозволу на проведення відеозйомки в відкритому судовому засіданні. Суд не вирішує питання про дозвіл, ми з'ясовуємо. Мені ж питання є, приходять, як кажуть учасники, хто знає для чого. Є і заходи безпеки, можливо, як кажуть. Кожна кримінальна справа, у нас є учасники. Суд з'ясовує, зв'язку з чим здійснюється зйомка. А не вирішує питання, дозволяти чи ні. Це ваше право здійснювати відеозйомку, як ви правильно посилаєтесь на нормативні документи. Мені потрібно відзняти судове засідання саме по кримінальній справі для відповідного репортажу. Жодних сторін по справі я не знаю і суть справи також не знаю. Розуміло. Можете працювати, просто суд з'ясував, зв'язку з чим це робиться. Дякую, ваша честь. Судове засідання оголошується відкритим. Суд апеляційної інстанції продовжує розгляд провадження за апеляційними скаргами учасників судового провадження на вирок Святошинського районного суду міста Києва 25 січня 2017 року, ухвалений щодо Янєва Георгія Дмитровича, Куценка Олексія Володимировича, Кононенка Артема Геннадійовича, Лавщука Ігоря Володимировича та Черненко Валентини Васильівни. Я прошу доповісти про явку учасників провадження. Судове засідання відвідали прокурора Кондратенко, Кондратенко, Кривов'язко, Поста, Сидоренко, Шестакова, обвинувачена Черненко, обвинувачені доставлені Комбійною службою Кононенко, Куценко, Лавщук, Янів. Відповідно до статті 343 КПК України підсумок судового процесу здійснюється за допомогою комплексу СРС Кеміда. Сидоренко звертає увагу, я про це вже говорив не один раз. Тому суд повідомляє учасників, що всі з'явилися у нас учасники судового провадження на визначений розгляд даного провадження. В минулому судовому засіданні суд закінчив проведення судових дебатів. Ми знаходимося в стадії надання обвинувачення останнього слова в даному провадженні. Також суд ставить до відома учасників провадження про те, що під час тої перерви, яка мала місце за попереднім судовим засіданням, до даного судового засідання від обвинуваченого Янєва надійшли письмові клопотання, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Суд надасть їм оцінку під час прийняття рішення, оскільки в нас стадія судових дебатів закінчена і ми знаходимося в стадії надання слова. Також обвинуваченим Янєвим заявлено клопотання про надання йому можливості ознайомитися з матеріалами кримінального провадження для підготовки до останнього слова. Янєв, підніміться, будь ласка. Правильно ви розумієте, те, що ви зверталися в письмовому порядку до суду для того, щоб суд вам надав можливість ознайомитися з матеріалами провадження для підготовки до останнього слова. Користуючись те, що питання вирішувалося в письмовому спілкуванні з Янєвим, тому суд надавав можливість таку, скільки Янєв ознайомився раз з матеріалом провадження? Скільки разів? Я взагалі ні разу не знайомився.
не знаю, а ви приїжджали, ви доставляли до суду апеляційної станції, чим ви займалися? Суда? Ні, я здесь тільки три тома. Ні, ну не три тома. Скільки днів ви знайомилися і скільки по часу? Я не можу зрозуміти смислового вопросу. Ну можна з одним томом знайомитися один день, можна з одним томом знайомитися один місяць. Ну, можна сказати, що об'єм тільки... Там є пусті страниці, які швидко можна... А ви хочете, скажіть, будь ласка, формат ознайомлення, яким чином це має відбуватися? Ви хочете повністю ознайомитися з матеріалами справи повністю? Звісно, повністю. А ви що, не були ознайомлені з матеріалами справи на суді першої інстанції, коли відкривалися вам провадження порядку 290-ї КПК щодо процедури надання вам доступу до матеріалів кримінального провадження? Під час розгляду в суді апеляційної станції, який фактично тривав майже рік. Я зараз об'ясню, ваше життя. А це питання поставило аж на стадії останнього слова. Це ваше право, просто суд з'ясовує це питання. Я хочу об'яснити, що я би ніколи б навіть не знайомитися не треба, тому що я не винуватий, мене сюди, як говориться, ногами запихнули. Але я дивлюся останні ходатайства, мої не удовлетворюються, свідетелі ключових не визивають. Вам вже пояснюю про те, що ми вирішували всі клопотання, які надходили, в тому числі і від вас, але в нас закону визначені чіткі стадії, в тому числі стадія вирішення клопотань учасників провадження в суді апеляційної станції. Ми цю стадію вирішили кожне клопотання і перейшли до інших стадій, передбачених законом. Тому на сьогодні ми закінчили судовий розгляд по суті доводу апеляційної скарги, провели судові дебати і відклали для можливості виступу обвинувачених з останнім словом. Але оскільки ви подали клопотання про те, що вам необхідно познайомитися з матеріалами справи для останнього слова, це також є право обвинувачених, передбачених законом, в тому числі і сьогодні інший обвинувачений Куценко також подав це клопотання. Тому суд з'ясовує це питання, в якому форматі, скільки часу вам потрібно для такого знайомлення. Я не можу чого сказати, скільки мені. Дякую. Тому суд вам робить... Вам нагадує норми закону, якими ви користуєтесь судді апеляційної станції як обвинувачений, маючи такий статус. Про те, що згідно статті 42 Кримінально-процесуального кодексу України, обвинувачений має право брати участь під час судового розгляду з відповідними правами, збирати і подавати суду докази, висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, відповідно таки маєте права і в суді апеляційної інстанції з певними, як кажуть, межами, виступати в судових дебатах, ознайомитися з журналом судового засідання та технічним закладом судового процесу, які йому зобов'язані надати уповноважені працівники суду і оскаржувати в установленому цим кодексом порядку судові рішення. Тому суд, розглянувши ваше клопотання саме щодо ознайомлення з матеріалів судового провадження, суд надасть вам ще можливість таку, але в тому межах, що це вам будуть надані копії журналів судового засідання та технічні за потреби і технічні засоби, копії журналів судового засідання в суді апеляційної інстанції. І також буде надано ще можливість вам познайомитися з матеріалами справи, але в межах одного робочого дня. А я суд вам пояснюю про те, що суд вам надає можливість познайомитися всіма журналами судових засідань в суді апеляційної станції, вам будуть видані копії, але такі клопотання, які ви подавали, і ви потім подані клопотання, заявили суду про те, що ви не можете частіше двох днів познайомитися з матеріалами справи. Я живу, я ж самі поміть, я цілий день голодний, сижу в боксиках цілий день. Розуміло. Тому приїжджаю, вам таку можливість ще таку надасть, Янів. Але це з урахуванням того, щоб це не суд не розцінює, щоб
суть директивної такі ваші дії, як намагання затягнути якимось чином судове провадження судді апеляційної станції. Зрозуміло вам? Я не затягую. Якщо б не пропали бумаги, от, допустим, у Куценка пропали там бумаги якісь, да? Я смотрю, судді удовлетворяють мої ходатайства. Я, звісно, хочу посмотрети, может, там какие-то бумаги лежат, по которым меня судят. Пожалуйста, суд вам надо. Не факты, а бумаги. Фактов нету никаких, мне никто не может предоставить. С урахуванием того, что вы с трьома томами уже познакомились, будь ласка, организуйте свою работу таким чином, все тома вам будут надані, але, будь ласка, не в кожній пустій аркуші, які ви кажете, треба вам читати, а то, що вам потрібно для останнього слова. І крім того, вам будуть надані копії журналів судових засідань суду апеляційної станції. Сідайте, будь ласка. Також подано вам клопотання про те, що ви бажаєте ознайомитись з матеріалами провадження для підготовки до останнього слова, так? Да. В якому форматі? З якими саме матеріалами ви бажаєте познайомитися? Там я все просмотрю вместе з Яневом, просмотрю, да і все. Ну чого ж ви з Яневом будете дивитися? Я вас услышав, я вас зрозумів. Я просто имею в виду, що я узнав, що Янів написав на ознакомлення. Янів поїхав на ознакомлення. Понимаете, зато и я написал, что все равно он ознаком, почему бы мне не ознаком? Разумел. Чи будет достатньо вам для подготовки до останнего слова того, что суд надаст вам також копии журналов судовых заседаний с розгляду справи в суде апелляционной станции, ну, там, где відкладалися, я думаю, вам не потрібні журнали судовых заседаний, где розглядалися апелляция по суті, допитувалися свідки та один день для того, щоб ви могли познайомитися з тими справами, що ви вважаєте, з тими матеріалами, які вважаєте за необхідні. Достатньо таким чином? Я думаю, так. Добре, сідайте, будь ласка. Кононенко, вам для останнього слова не потрібен час знайомитися з матеріалами справи або копії журналів судових засідань суду апеляційної станції. Вроді би ні, ні. Вроді я про нього знаю. Сідайте, будь ласка. Лапченко? Не потрібно. Черненко? Ні. Не потрібно. Ну, з огляду на те, що такі клопотання надійшли, це право обвинувачених, але все-таки тут ставлять на розгляд учасники провадження подані клопотання обвинуваченого Янєва та обвинуваченого Куценка. Будь ласка, захисники, утримуючи справа, захисник Янєва. Шестакова Юлія Володимировна. Не буде порушено право вашого підзахисного таким чином, що суд надасть обвинуваченому протоколи журнали судових засідань суду апеляційної станції та один день суд вам роз'яснює, шановний захисник. Оскільки у нас захисник Янів з таким клопотанням звернувся, можливо, варто вам узгодити день і час, коли буде надано матеріали, і разом з ним надати йому таку допомогу при підготовці до цього. Яні, потрібна вам допомога захисника? Ні, зачем? Ваш захисник, можливо, вам треба десь порадитися, щось узгодити? Ні, там не так все ясно. Я от читаю, там нічого ні, абсолютно. Не про це. Тобто, будь ласка, Юрдин, ви почули суд, якщо є потреба, будь ласка, ви можете також взяти участь при цьому. Достатньо буде часу і такого формату для, як ви вважаєте? Я думаю, що це вирішувати моєму підзахисному, чи достатньо йому цього часу, одного дня для ознайомлення. Ну не один день, з рахування того, що три дні вже йому надавався, суд надавав для ознайомлення. Я за один день, ну, вважайте, три тома я ознайомився і прослушав записи. Ну, якщо є така потреба, буде наданий день, цілий робочий день Янєву, щоб він ознайомився з матеріалом справи, буде надані, якщо потреба, будь ласка, підійти і також надати йому таку допомогу. Добре, сідайте, будь ласка. Так, захисник Куценка. Приймався, може, честь підтримує позицію свою. І також суд вам відомляє, якщо є потреба, під'їжджайте разом з ним, знайомитися, допомагайте, якщо таке. Куценко, є потреба? Не потреба. Самі позиції. Добре, сідайте, будь ласка. Інші учасники, немає заперечень? Немає. Немає заперечень. Оголошується перерви для ознайомлення обвинувачених з матеріалами справи та надання їм журналів судових засідань для можливості підготовки до останнього слова. Ні, у нас немає вже такої стадії подати. Ми знаходимося в стадії останнього слова. Це може бути все, що ви захочете сказати, все зможете сказати до суду останнього слова. Назначаємося з дату наступного судового розгляду.
тоді, поки ми не відклали розгляд провадження, Кононенко. Конечно. Я готовий до останнього слова? Сьогодні на виступі. Не треба виступити. Ні, вообще да, вообще да, конечно. Да. Готові? Тоді, якщо немає особи, у нас є готові інші щодо Янєва і Куценка прийнято рішення про те, що їм потрібен час, тоді суд переходить до судових дебатів. Нема заперечень? До останнього слова. Не можна. Немає. Час? Можна час. Готові. Так? Суд переходить до останнього слова, надає виступ останньому слові обвинуваченому Кононенку Артему Геннадійовичу. Будь ласка. Я совершил преступление, я искренне раскаялся. Это все мои преступления были совершены в молодом возрасте. Я сопутствовал следствию. В мою сторону нет никаких ни материальных, ни моральных претензий со стороны потерпевших. Я хочу находиться в социуме и хочу быть социально активным человеком, а не сидеть свою жизнь в тюрьме. В принципе, мне нечего добавить, то есть нет. Все у вас? Да, я все. Сидите, будь ласка. Суд надає останнє слово Ларщуку Ігорю Володимировичу. Ваше честь, мною свою признаю за епізоду по Мерседесу, признаю повністю, по епізоду по Трансруту, я мене не признаю. Суддя нам розкаялися, перед першим я звинився, виводили себе і зробили. Все вас. Сідайте, будь ласка. Обвинувачена Черненко, готові до останнього слова? Будь ласка, суд слухає вас останнього. Шановний суд, я прошу... До трибуни, оскільки в нас там ближче. Шановний суд, я прошу зважити на все те, про що говорилося в суді апеляційної інстанції. Прошу врахувати вас про те, що я вже відбувала тримання під вартою в умовах СІЗО. Для себе я зробила висновки дуже гарні. Я працюю зараз, доглядаю дитину, маю постійне місце проживання. Прошу вас мене цього не позбавляти, не наказувати сурово. Я вину свою визнаю повністю, щиро розкаюсь і слідству сприяла я з першого дня свого затримання. Все. І прошу вас, щоб ви залишили вирок першої інстанції в силі. Все. Так, у нас залишається для виступу в останньому слові обвинувачено Янєва та Куценка. Суд надає їм обвинувачено можливість для підготовки до даного останнього слова. В зв'язку з чим розгляд провадження відкладається на іншу дату, яка узгоджується зі всіма учасниками провадження. Захисник, будь ласка, подивіться, 7 травня, понеділок, 14 година. Влаштовує всіх учасників. Узгоджена дата зі всіма учасниками провадження відкладається на 14 годину, 7 травня, понеділок. На сьогодні судове засідання оголошено закінчено.